Несподіваний подарунок. Боєць батальйону «Донбас» із позивним «Велес» відтепер знову на колесах. Пораненому в зоні АТО військовослужбовцю подарували автівку. Зараз він після контузії проходить курс лікування в рідному Дніпродзержинську. Його попереднє авто згоріло під час обстрілу на лінії фронту. Однак друзі та волонтери вирішили виправити цю несправедливість. Був в відпустці десь місяць назад. Своїм друзям, ребятам пожалкувався, що у мене машина згоріла під обстрілом. Ну, ребята мені, говорю, як командир роти без машини. Ну, ребята вот собрали денег. Вот і так несколько неожиданно так сообщили, що, говорить, поїдеш, говорить, в Маріуполь на автомобілі. Машину «Велесу» презентували на центральній площі міста. Для душі. Однак на цьому сюрпризи не закінчилися. Відкривши автівку, солдат, який після одужання знову повернеться на війну, побачив, що вона вщент забита продуктами, речами та військовим приладдям. А ще його бойовий побратим, боєць 93-ї бригади з позивним «Чудовище», який ось-ось повернеться до мирного життя, презентував оптику. Шестикратну оптику я передав в пользование, так як мені вона вже не пригодиться. Це снайперський прицел, який можна крепити на СВД винтовки і на автомат Калашникова. Спасибо нужно говорить нашим героям, которые находятся на передовой. Мы можем сделать только, ну, самое малое, это снабдить их по возможности необходимых. И в данной ситуации, когда мы знаем, что есть проблема, стараемся максимально все вместе включиться в нее. Каждый должен сделать по мере своих возможностей. Неважно, где ты, в окопе или здесь по месту. То есть внести свою лепту тем или иным способом. Деньгами, руками, словом, в конце концов. Надія Басіч, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.